Обласна влада відбирає у довіреної особи президента мисливські угіддя. Про це пише газета «Вечірні Черкаси». 8 років знадобилось обласній прокуратурі, щоб раптово заявити про порушення у роботі Черкаської обласної ради. Прокурори перевіряли дотримання законодавства у сфері земельних відносин, зокрема при наданні у користування мисливських угідь. Так, прокуратура області знайшла порушення законодавства у діяльності ТОВ «Мисливсько-рибальське господарство Чорнобаївське», де керівником є екс-голова Чорнобаївської РДА Петро Душейко. Останній називається політичним замовленням і обіцяє подавати до суду на обласну раду. Про роботу обласної ради пише і видання «Прес-центр». Черкаська обласна рада поменшила на 1 депутата. 29 квітня на сесії ради достроково припинено повноваження Андрія Коваля з фракції «Партії регіонів». Своє рішення Андрій Анатолійович мотивував тим, що змінилися умови його роботи, проживання, і він не має можливості повноцінно виконувати депутатські повноваження, пояснив голова постійної комісії облради з питань регламенту Анатолій Кузьмінський. Донедавна Андрій Коваль працював генеральним директором ВАТ «Азот». Хто прийде в обласний парламент замість Коваля, має визначити обласна виборча комісія. Про автобусні передачі пише газета «По-українськи». Часто люди передають посилки у інші міста маршрутками через водія. Інколи незабрану передачу водій возить тиждень. Часто люди кладуть туди гроші і не кажуть про це шоферам. Про такий випадок розповів водій однієї з міжміських маршруток. Одна жінка передала відро помідорів. За ними ніхто не прийшов. Через кілька днів овочі зіпсувалися, і водій їх викинув. Потім телефонувала господиня і плакала, що в помідорах була захована 1000 гривень. Водії кажуть, що 70% передач передають студентам батьки. Це продукти, одяг, гроші. Радять, якщо не встигли забрати сумку, треба звернутися до диспетчера. Найгероїчнішою дитиною став 11-річний тальнівчанин. Про це пише «Акцент». Лідером у проведеному нещодавно онлайн-голосуванні всеукраїнського конкурсу «Диво дитина» в номінації «Найгероїчніший» став Ярослав Котвицький, учень школи-інтернату Стального. Ярослав під час відпочинку з друзями на березі місцевого озера у липні минулого року врятував 5-річну дівчинку, яка тонула. Голосування закінчилося 20 квітня. Наш Ярослав в результаті набрав найбільшу кількість голосів – 7215 і став фіналістом конкурсу.